нова екшн-камера від компанії DJI – Osmo Pocket 3. І сьогодні вона в нас на огляді. Я вам покажу, як вона знімає, і трішечки розповім про її характеристики. Ви на каналі Merrill. Поїхали! DJI Osmo Pocket 3 поставляється в двох комплектаціях – стандартна та комбо. Ось що входить в комбо-комплектацію. У нас сьогодні на огляді стандартна комплектація. Я дуже хотів показати вам, що входить в комбо-комплектацію, але, на жаль, ми в перший же день, коли привезли DJI Osmo Pocket 3 в Україну, у нас все розкупили. Я єлі-єлі урвав для вас ось цю стандартну комплектацію, щоб показати вам відеоогляд про нього. Тож давайте розпакуємо і подивимося, що в нього всередині. Ось такий він невеличкого розміру, його можна покласти спокійно собі в кишеню, не дарма його називають Pocket. Його розміри 105 на 46 мм, вага всього 116 грамів. Це робить її однією з найкомпактніших і найлегших екшн-камер на ринку. Камера оснащена 1,7-дюймовим сенсором Sony IMX 686, яка дозволяє знімати відео в роздільній здатності 4К 120 кадрів в секунду. Об'єктив має фокусну відстань 20 мм, діафрагму 2,0. Стабілізація камери виконана за технологією Rocksteady 4.0. Вона забезпечує плавний і стабільний відеоряд навіть у складних умовах. Акумулятор камери має ємність 1300 мАч. За даними виробника, цього вистачає на 140 хвилин відео в роздільній здатності 1080 пікселів при 30 кадрах на секунду. Давайте зараз подивимось, як DJI Osmo Pocket 3 справляється з записом відео. Ось так знімає DJI Osmo Pocket 3. Він, до речі, слідкує за вашим обличчям. Куди б ви не повернулись, камера буде бігати за вами. До речі, звук пишеться на сам пристрій. А ось зараз ви можете порівняти звук з DJI Mic, який знаходиться в мене на грудях. Як вам такий звук? Ви можете навіть перевернути камеру і знімати для інстаграму. Зараз ми знімаємо на ютубчик. Горизонтально. Як ви бачите, фотографії та відео виходять дуже якісними. Стабілізація працює на відміну. І я думаю, це вагома причина замовити DJI Osmo Pocket 3 у нас по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете його замовити та більш детальний опис прочитати. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю ваш любий Merrill.